У нас с нами на связи Анна Гопко, глава комитета по иностранным делам парламента прошлого созыва. Добрый вечер, Анна. Доброго вечера. Как вы прокомментируете идею создать консультативный совет с представителями ОРДЛО, учитывая, что вот есть мнение, что теперь Европа, наши европейские партнеры могут сказать, что раз вы Россию выводите из субъекта агрессии, да, делаете ее как бы наблюдателем, то, может быть, и не стоит и ужесточать санкции, не стоит их продлевать. Есть ли такая опасность? Я бачу дуже багато загроз, зокрема для майбутніх не тільки міжнародних судових процесів, які Україна розпочала проти Росії щодо запрошення санкцій. Взагалі, давайте чесно говорити, що ще з січня цього року ми і п'ятою колоною можливості діставали російським сценаріям. Ми чули від них пропозиції фактично розмити нормандський формат, створивши парламентський вимір цього формату. І тут важливо, наскільки західноєвропейські знає нормандської четвірки, німці і французи готові до Росії. І чи розуміють вони суть кремлівської гри, в яку втягнули непрофесіонали, і фактично можна назвати зрадники, тому що це підпадає під статтю держзрада, ці документи зараз бачимо, вони суперечать закону України, який ми ухвалили в 2018 році про особливості державної політики забезпечення держсуверенітету України на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської областей, коли визнали Росію. І чітко ми сказали про ці ООН, що міжнародна відповідальність покладається на окупаційну адміністрацію Російської Федерації. І тому фактично зараз ми руками Сивохи, руками Єрмака, Кучми, коли ми легалізуємо так звані ДНР, ЛНР, хоча ми їх заборонили в 2017 році законом України, сказавши, що немає так званих ДНР, ЛНР, а є російські окупаційні війська, і фактично зараз ми створюємо нову реальність. І в цій новій реальності оці маріонетки, які керовані раніше були Суковим, а зараз Козаком від Російської Федерації, а Російська Федерація, Кремль умиває руки, і чітко, що, вибачте, ідіть домовляйтеся з ними, ми нічого вам не винні, це взагалі політичний конфлікт. І тому мені здається, що зараз надзвичайно важливо, і сьогодні вже є звернення, зокрема, різної спільноти України, різних представників громадських організацій, експертних середовищ, звернення до українського народу у зв'язку з відмовою української влади від захисту суверенітету територіальної цілісності в умовах російської агресії. Там є конкретна вимога до президента України Зеленського, якщо він не розуміє, в який капкан його втягують, і що ті так звані обміни, якими прикриваються, вони не дають реального прогресу, не наближують нас до перемоги над російською збройною агресією. Подивіться, скільки загиблих, більше 11 вже лише в березні цього року. І очевидно, що зараз треба вимагати від Зеленського зупинити всі оці кроки, не дозволити підписання взагалі цього документу, тому що це не відповідає національним інтересам, а є великою підставою для України це діяти за російським сценарієм. І тому я дуже сподіваюся, що ці домовленості Мінську щодо заснування консультативної ради, це фактично є визнання і надання правосуб'єктності формуванням, повністю керованим Кремлем. К сожалению, пропадает связь. Окупаційні війська. Тому я вважаю, що це шлях до капітуляції. І треба це зробити. І я хотіла би закликати всі політичні партії зараз не намагатися брати якесь своє лідерство і заробляти дивіденди, а створювати спільну платформу для діалогу. Якщо треба йти до Зеленського, пояснювати йому всі наслідки, якщо його хтось